Волонтерка Любов Кузів показує, як працює штаб на вулиці Острозького. Каже, люди приносять сюди допомогу, а волонтери її сортують, пакують у коробки і відправляють на Київщину. Продукти, медикаменти. Нам зараз на даний час все потрібно. У нас йде закрутка, тушонка, продукти. Ми все сортуємо, ми все підписуємо. Гігієна теж, у нас теж все посортовано. Тернополянка Мирослава Бондарчук підписує коробки. Каже, працює у штабі вже третій день. Активізуємося, допомагаємо один одному, стараємося не панікувати. Перемога буде за нами. Окремо упаковуємо продукти, окремо упаковуємо гігієнічні набори, окремо формуємо гігієнічні набори суто для чоловіків, чоловічі набори, закрутки, окремо крупи, окремо цукор, окремо консерви. Все, що потрібно буде, все ми стараємося, щоб так воно дійшло там, де воно потрібно. Ліки сортують медики. Одна із них, Інна Корда, розповіла, яких медикаментів найбільше потребують. Жгути, турнікети, бандаж, гемостатик, протиопікові пов'язки, лейкопластир, бинт стерильний, бинт еластичний, оклюзійна пов'язка і ножниці травматичні. Це ті, що ми формуємо, і такі ще парацетамол, деклофенак таблетований, і антибіотик таблетований, амоксиль. Це те, що безпосередньо зараз формується хлопцям на передову. Штаб, який створили волонтери, розвозить допомогу в міста, де вона потрібна, а також забезпечує транспортом добровольців, які їдуть воювати, розповіла керівниця штабу Рожена Волянська. Каже, люди долучаються так активно, що мусили розширитися і знайти друге приміщення. Коли ми тільки розгорнулися, до нас поїхало все, починаючи від продуктів, від медикаментів, одягу, будь-чого, завершуючи волонтерською допомогою, цілодобовою підтримкою. Також ресторатори тернопільців об'єдналися для того, щоб харчувати наші блокпости, щоб хлопці мали харчування і підтримку, і наших також волонтерів. Тобто об'єднався весь Тернопіль працює в шаленому ритмі, всі допомагають цілодобово, нам щось привозять, допомагають, плюс транспорт, який приходить постійно, люди своїм транспортом готові їхати в гарячі точки. Соломія Струза, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.